У пошуках Немо. В житті маленької рибки Немо настав важливий день. Він ішов до школи. Але Марлін, батько Немо, вагався, чи варто сину починати навчання саме цього року. Марлін дуже хвилювався за свого малого, адже один з плавців того був значно меншим за інші. Та й вправно плавати малюк ще не навчився. «Ну, будь ласка, татуню, мені вже можна до школи», – вмовляв Немо. Марлін нарешті здався. «Добре, я згоден, але спочатку маємо перевірити, чи все спокійно на узбережжі. Треба визирнути і заховатися, ще раз визирнути та знову назад, і ще раз». «Ну все, тату, пішли!» Немо нетерпляче схопив батька за плавець і потяг за собою до школи. На шкільному подвір'ї бавилася зграйка мальків, з якими Немо одразу потоваришував. Згодом підплив шкільний вчитель, пан Скат. З учнями він вирушив на екскурсію до провалля. У батька дух перехопило від страху, і він мав вагомі причини так хвилюватися. Немо ще не вилупився з ікринки, коли загинула його мама. Тож тепер Марлін робив усе можливе, аби вберегти Немо від усіх небезпек, які тільки можуть ховатися в океанських глибинах. Марлін наздогнав школярів і побачив, що Немо плаває близько до провалля, над яким саме стояв на якорі човен. Йому здалося, що малюк вирішив сам плисти у відкрите море. «От малий неслух!» – вигукнув Марлін. «Підеш до школи за рік, а краще навіть за два!» Але Немо був у захваті від своїх нових друзів і не хотів з ними розлучатися. Щоб довести татові, що він уже достатньо дорослий для школи, малюк поплив просто до катера. І раптом малька наздогнав водолаз із сіткою в руці. Як не намагався Немо втекти, водолаз виявився спритнішим, і за мить маленький герой опинився у пастці. Марлін не тямив себе від горя. Він повинен знайти та врятувати єдиного сина. «Що ж робити?» – у відчаї думав Марлін, аж раптом почув голос. «Здоров, а мене звуть Дорі!» «Я мушу знайти катер, там мій син!» промовив Марлін, який не міг думати ні про що інше. «Катер? Та я ж його бачила! Пливи за мною!» гукнула Дорі. «Тільки май на увазі, я трохи забудькувата. Скоро сам побачиш». «Яка з неї користь?» розчаровано подумав Марлін і вже зібрався самотужки вирушати на пошуки. Аж раптом помітив перед собою величезну акулу. Акула на ім'я Зуб була незвичайним хижаком-вегетаріанцем. Та все ж перелякані рибки не змогли відповісти відмовою на її запрошення в гості. На дні акулячого ліхва Марлін помітив маску. Мабуть, її загубив той водолаз, який забрав Немо. На ремінці батько завважив невелику табличку з адресою. От де шукати сина. Але на біду Марлін не знав людської мови. «Я знаю! Потрібно знайти когось, хто прочитає ці людські значки!» – вигукнула Дорі і вихопила маску з марлінових плавників. Щоб якось заспокоїти Дорі, різкі рухи якої могли роздратувати акул, Марлін спробував забрати маску. Раптом маска вислизнула і ляснула Дорі по носі. Від удару з носика Дорі потекла кров. Відчувши її запах, Зуб втратив контроль і кинувся на мандрівників, які ледь-ледь встигли врятуватися. У метушні Дорі впустила маску на дно. «Ану, не відставай!» – Дорі вхопила Марліна за плавець і потягла за собою. Аж раптом згадала, що знає людську мову. «Треба спуститися на дно, і тоді я прочитаю напис», – вирішила рибка. На дні було темно й моторошно, аж поки у воді не з'явився маленький ліхтарик.
Марліне, підмани його ближче, підсвіти мені. Отже, П. Шерман, вулиця Валабі Вей, будинок 42, Сідней. Ой-ой, Лишенько! Маленький ліхтарик виявився приманкою на чолі страшного зубатого хижака. «Рятуйся, Дорі!» – гукнув Марлін і сховався під маску. Хижак застряг між маскою та скелею. Не гаючи часу, Марлін та Дорі швиденько втекли. А тим часом у місті Сідней, що в Австралії, лікар-стоматолог, той самий водолаз, випустив Немо до акваріуму, де вже мешкали інші рибки. Добра вдача Немо припала їм до душі, і вони одразу потоваришували. Часто до рибок навідувався приязний пелікан Найджел, який тішив їх веселими оповідками. Разом друзі з'ясували, що Немо очікує невесела доля. Стоматолог збирався подарувати рибку на день народження племінниці Дарлі, яка не надто дбайливо ставиться до своїх домашніх улюбленців. «Ой, нащо я взагалі втік? Хочу додому, до татуся!» – засмутився Немо. «Не бійся, ми допоможемо тобі врятуватися», – запевнили його нові друзі. «П. Шерман, вулиця Валабі Вей, будинок 42, Сідней!» Дорі все повторювала адресу, яку прочитала на масці. Другою вони розпитували морських мешканців, чи бува хтось не знає шляху до Сіднея. Ось чергова зграйка рибок. Може, вони підкажуть? От дивина! Зграйка вишукувалася у формі стрілочки, яка вказала у потрібний бік. «Спасибі вам велике!» – поспіхом мовив Марлін і вирушив у вказаному напрямку. «Пані, постривайте!» – озвалися рибки до Дорі. «Пам'ятайте, – мовила одна з рибок, – як підпливете до розщелини, пливіть крізь неї, але в жодному разі не над нею». «Дякую, я не забуду! – вже здалеку гукнула Дорі і поспішила за Марліном, який майже зник вдалині. «Зачекай, Марліне, я знаю щось важливе! – сказала Дорі, коли нарешті наздогнала друга біля глибокої та темної розщілини. «Хто зна, – розмірковував Марлін, – які чудовиська можуть там ховатися. Краще переплести її зверху». «Ой, ні, – заперечила Дорі. – Я чомусь упевнена, що потрібно плести саме крізь розщелину». Аби Дорі з ним не сперечалася, Марлін став розповідати якісь байки. І вона вмить забула про перестороги рибок. Тож друзі безтурботно попливли над розщелиною. І саме у тихій прозорій воді над розщеленою зачаїлася небезпека. З усіх боків друзів оточили роздратовані медузи. «От галепа!» – Марлін геть розгубився. Але безтурботна Дорі зовсім не злякалася. «Марліне, глянь, що я вмію!» – крикнула вона, стрибаючи на медузячих спинках, як на батуті. Тут Марліну спало на думку, як можна безпечно оминути цих прозорих хижаків. Він запропонував Дорі стрибати по медузячих капелюшках на випередки. Та медузи все ж схопили Дорі. З останніх сил Марлін витягнув подругу із цупких щупалець. У друзів був важкий день, і вони заснули у першому ліпшому прихистку. За декілька годин Марлін прокинувся на панцирі гігантської черепахи на ім'я Краш. Виявляється, Краш бачив, як Марлін врятував Дорі. Його вразило, що така маленька рибка не відступила перед тими моторошними медузами. Марлін аж зашарівся від компліментів, а коли дізнався, що черепахи прямують теплою течією до Сіднея, то взагалі не тямив себе від щастя. Дорогою Марлін розповідав черепахам про те, як він загубив свого єдиного сина Немо. Неймовірна історія марлінових поневірянь почала передаватися з вуст в уста. Про цю мандрівку довідався пелікан Найджел, добрий знайомий рибок із акваріуму та новий друг Немо. Згодом шляхи черепах та Марліна з Дорі розійшлися. Друзям довелося діставатися з Сіднея самотужки.
На лихо вода в цій частині океану була дуже каламутною, тому не дивно, що Марлін та Дорі швидко загубилися. «Марліне, дивись, до нас хтось пливе!» – раптом мовила Дорі. «Давай в нього спитаємо дорогу!» «Може, не варто? Я такої риби не бачив ніколи. Що, як вона хижа?» Та, як завжди, Дорі не слухала Марлінових пересторог. Її не злякало навіть те, що риба виявилася величезним китом. «Вибачте, шановний, чи не підкажете нам, як дістатися з Сіднея?» А кит, замість того, щоб відповісти, розкрив величезну пащу та проковтнув Марліна й Дорі. «Нас кит проковтнув!» – запанікував Марлін. «Ти ба! Хто б міг уявити? До речі, я колись вчила китову мову!» – спокійно відповіла Дорі. «Він каже, щоб ми запливли глибше у горло!» Зрештою, Марліну не залишилося нічого іншого, і він підкорився долі. Аж раптом звідки з'явився вир, який засмоктав Марліна та Дорі, а за мить вони опинилися на вершечку водяного фонтану. Ви вже, мабуть, здогадалися, таким фонтаном кит виштовхує зайву воду. Зробивши декілька сальто в повітрі, Марлін та Дорі опинилися прямісінько в Сіднейській гавані. «Глянь, Дорі, нарешті ми в Сіднеї! Десь тут має бути катер, на якому забрали Немо!» Але не встигли наші герої отямитися, як їх схопив величезний пелікан. Марлін не на жарт розізлився. За крок до мети він не піде на сніданок недолугому птахові. «Стривайте, та це ж Найджел!» – птах випустив рибок на містку. «То ти Марлін, батько Немо, я знайду твій син. Стрибай мені до дзьоба, я віднесу тебе до нього». Тим часом стоматолог вже виловив Немо з акваріуму, аби подарувати племінниці. Лікар поклав бідолашного Немо у пакет з водою та залишив на столі. «Немо, Немо!» – загукали акваріумні рибки. «Штовхай пакет до вікна, там таки краще буде, ніж у цієї мучительки». Маленький Немо схопився за останню можливість врятуватися і вже майже доштовхав пакет до підвіконня, як стоматолог розгадав його хитрощі. «Ет, ні, малюче, не вистачало ще, щоб ти розбився. От покладу тебе зараз назад». Не встиг стоматолог доказати, як двері розчахнулися, і до кабінету увірвалася Дарла. «Дарло, люба моя, чекаєш, не дочекаєшся на свого подарунка?» – спитав чоловік у своєї набурмосеної племінниці. І тут помітив, що Немо плаває у пакеті черепцем догори. Ви вже, мабуть, здогадалися, що Немо лише перекинувся мертвим. Друзі рибки йому розповідали, що коли померла попередня рибка Дарли, лікар змив її в туалет. А всі каналізаційні труби ведуть до океану. Це порятунок, розмірковував собі Немо. Але знову невдача. Замість того, щоб змити Немо в туалет, стоматолог надумав викинути його до смітника. Аж раптом хтось з гуркотом розчинив вікно. Це ж Найджел із дзьоба, якого виглядали Марлін та Дорі. «Та що ж це за день такий?» – роздратувався лікар. «Ану геть звідси!» Відбиваючись від Найджела, лікар впустив пакет з Немо на тацю біля крісла. І Марлін побачив, що Немо не ворушиться. «Немо, синку, що вони з тобою зробили?» – у розпачі вигукнув він. Немо озвався на батьків голос. «Татусю, я тут! Зі мною все гаразд!» Та батько не почув його. Стоматологу нарешті вдалося випхати Найджела на двір і зачинити вікно. Як добре, що в Немо такі чудові друзі. Колишній сусід по акваріуму вистрибнув йому на допомогу. Він зіштовхнув Немо у раковину. Рибка зникла у стічній трубі. Оце так розвага! Немо кружляв, перевертався, його кидало з боку в бік, як на каруселі. Океан вже близько. А Марлін не тямив себе від лиха. Його син загинув. «Що ж», – сказав він Дорі та Найджелу, – «я не зміг врятувати своє єдине дитя, тож краще мені вертатися. Дякую вам за все».
Нещасний батько поплив геть, навіть не помітивши, що його ледь не вхопили за хвоста двійко крабів, які причаїлися під стічною трубою. Приєднавшись до зграйки морських окунів, Марлін повертався додому. Після захопливої прогулянки водостоком Немо виплив з тієї самої труби, де щойно пропливав Марлін. Малюк помітив двох крабів, які саме обідали. «Вибачте, панове», – чемно спитав Немо, – «ви не бачили тут мого батька?» «Оце так! Ти тільки поглянь! Їжа сама до нас пливе, та ще й балакає!» І краби накинулися на Немо, клацаючи гострющими клешнями. Малюк утік у протилежний бік від того, куди поплив Марлін. Рятуючись від крабів, Немо наштовхнувся на Дорі. «Ой, вибачте, пані!» – перепросив він. «А чого ви така сумна?» «Розумієш, мені здається, я когось загубила, тільки не можу згадати, кого». «І я загубив. Батька, давайте шукати разом. Може, хоч комусь із нас пощастить?» «Давай», – погодилася Дорі. І знову шлях наших героїв пролягав повз ту саму стічну трубу. «Дорі, а де ми зараз?» – спитав Немо. «Зараз, зараз. Тут на трубі щось написано. Сідней. Так, Сідней», – радісно вигукнула Дорі і раптом згадала все. Як вони з Марліном наздоганяли катер, як рятувалися від хижих медуз, як подорожували з черепахами та як їх ледь не проковтнув здоровезний кит. «Немо, це ти!» – Дорі міцно обняла малюка. «Я знаю твого батька! Мерщій! Я бачила, куди він поплив!» Біля труби досі чатували краби. Швиденько пропливши повз них, Немо та Дорі попрямували за Марліном. Але скрізь було стільки рибок – синіх, червоних, жовтих, оранжевих. Та Немо так просто не здався. Малюк виглядав батька у кожній різнокольоровій зграї і нарешті серед морських окунів помітив Марліна. «Тату, татуню!» – вигукнув він. «Немо, синку!» Марлін не вірив своєму щастю. «Ти живий! Дай, ну я тебе обійму!» Нарешті батько та син були разом. Вони не могли один на одного надивитися, а ще стільки всього потрібно було розповісти. Здавалося, небезпеки позаду. Аж раптом на рибок сунула величезна сітка. «Стережіться!» – закричала Дорі. Марлін та Немо вчасно вивернулися, а от Дорі та окуні опинилися в пастці. «Тату, ми мусимо їм допомогти!» – рішуче мовив Немо і поплив прямо до сітки. «Я знаю, як їх врятувати. Якщо всі разом плистимемо до дна, то зможемо розірвати сітку». «І справді!» – погодився Марлін. Немо заплив до сітки та пояснив рибкам, як потрібно діяти. Те ж саме розтлумачував Марлін, але назовні. І от всі рибки почали з усіх сил гребти до дна. Раз – сітка зупинилася, два – почала спускатися вниз. «А тепер усі разом!» – скомандував Немо. Хрусь! – зламалася лебідка на човні, і рибки опинилися на волі. «Ура! Спрацювало! Дякуємо вам, хоробрі оранжеві рибки!» – привітали окуні Немо та Марліна. Нарешті всі небезпеки минули, і мандрівники можуть повернутися додому. Після повернення на кораловий риф Марлін та Немо стали справжніми героями. Вечорами мешканці коралового міста збиралися разом, аби послухати неймовірні історії пригод батька та сина. Всім було важко повірити, що колись нерішучий та сором'язливий Марлін не відступив перед стількома небезпеками. «А що з Немо?» – спитаєте ви. Немо таки пішов до школи. Йому подобається кожного дня дізнаватися щось нове. А як весело гратися з друзями на перервах та після уроків. Батько вже не хвилюється за нього. Він певен, що тепер Немо не пропаде. «Любий Немо, в тебе попереду цікаве життя та безкрайній океан. Повний пригод». Кінець.
Підписуйтесь на канал «Світ казок».